Я представляю ікону Спасителя, яка знаходиться з правої сторони вхід в царські ворота. От. Нам їм цю ікону подарували з Рівного, Світлана з сім'єю, хай Господь її благословляє. От. Тут частично вона зроблена з янтаря, бачите, знизу. От. Достатньо серйозна, красива робота. От і Спаситель, який благословляє всіх нас, які приходимо в цю церкву. От. Хай Господь всіх нас благословляє таким благословенням, яке Він зараз благословляє на цій іконі. Боже благословення на всіх нас. Це друга ікона Божої Матері, яку нас благословила сім'я із Рівного. Нам подарувала її. От. Ікона Божої Матері, прекрасна ікона Божої Матері нас благословляє. Хай Божа благодать буде на цій сім'ї, на всіх тих, хто дарує на церкву. От прекрасна ікона, бачите, вона виконана в янтарі. Тут вокруг янтар прекрасний. Що саме лучше люди мають, то дають на Божий храм. Хочу представити ікону в нашому храмі Спасителя, де Він стукає у двері наших душ. Ви знаєте, що Господь завжди стукає в двері наших душ для того, щоб ми могли почути Його голос своєї душі, піти за Ним, молитися вже, жити по-Божому. Тому ця ікона була нам подарена з Рівного, нашими друзями. Така прекрасна ікона, яка зараз знаходиться в алтарі. І хто до неї заходить, завжди думає і бачить з алтаря, коли служба йде на цю ікону, щоб треба свої серця відкрити Богу Ісусу Христу, щоб ми могли разом іменно з Ним іменно бути в Його благодаті, в Його любові, щоб Він завжди допомагав нам у всіх ділах. А благодійникам, хто допомагає на церкву, їм, щоб Господь дарував багато сили, здоров'я і благодійства.